Вони, мабуть, не знаю, вони не розуміють того, що я відчуваю, те, що я не можу спати вже місяць як. Я постійно плачу, я постійно перевіряю новини, я не можу нормально тут жити. Мама каже, там, знайди роботу, йди навчайся, а я не можу навіть, тому що, ну, це важко якось жити своїм життям, коли ти розумієш, що твої батьки досі під цими обстрілами. Тому, я не знаю, навіть не можу їх на якусь безпечну ділянку вивезти.